чутно. Добре чути. Презентацію видно, так? Так, видно. Я сподіваюся, що всі під'єдналися. От я перепрошую, вам передали ваші старости інформацію стосовно сьогоднішньої конференції семінару по кібербезпеці і ризикам в інформаційній кібербезпеці? Так, передали. Передали. Вам вдалося підключитися і подивитися? Ну, в нас просто зараз було попередньо пару. Ні, зараз це зрозуміло. Я питаю, у нас 3 години йде. Ну, у нас просто був ректорський контроль. А, ясно. Ясно. От, тобто не вдалося, так? Добре, надзвичайно цікаву інформацію подають по системам кібербезпеки на об'єктах інформаційної сфери, на об'єктах енергетичної сфери. От, і це безпосередньо пов'язано з тими питаннями, які ми сьогодні з вами розглядаємо. Тобто ми продовжуємо з вами розгляд розділу 4-го дисципліни теорія ризиків, це аналіз та управління ризиками в різних сферах, і сьогодні будемо розглядати особливості інформаційних ризиків. Де вони виникають, як вони виникають, з чим вони пов'язані і як ними управляти. Так, я сподіваюся, що всі, хто бажав підключитися, підключилися. От, сьогодні ми з вами розглянемо 2 основних питання – це особливості інформаційних загроз та ризиків і стандарти міжнародної системи стандартизації про принципи аналізу та управління інформаційними ризиками. Література, в якій можна знайти інформацію з цих питань, представлена на слайді. Основним інформаційним джерелом є монографія Архіпова «Вступ до теорії ризиків, інформаційні ризики». В ній це питання розглянуті достатньо детально, а також в інших джерелах, які наведені. Переходимо до розгляду першого питання. Так, коли виникло взагалі питання, пов'язане з інформаційними ризиками, от, і на нього стали звертати увагу саме на інформаційні загрози, от, це 60-ті роки ще минулого століття. От, коли інформаційні засоби управління займали все більшу, відігравали все більшу і більшу роль як в промисловості, так і в системах управління і в багатьох інших аспектах. От, але до того часу, коли реальністю стали засоби персональні, обчислювальні, не тільки обчислювальні, коли реальністю став інтернет. От, фактично, впровадження сучасних інформаційних технологій, питання інформаційної безпеки, інформаційних загроз, інформаційних ризиків стало взагалі провідним. От. В цілому так, люди прибувають. Сподіваюся, що я встигаю підключити. От. Взагалі, на сьогоднішній день сучасна інформаційна галузь – це один із провідних секторів економіки. От, і ви знаєте, що на сьогоднішній день з впровадженням систем 5G 5-го покоління зв'язку от, виникне можливість взагалі застосування комплексно і системно різноманітних засобів кіберфізичних систем, інтернету речей, багатьох інших систем, тобто це і автомобілі з автоматизованим управлінням, з автоматичним управлінням і інші рухомі засоби, доставка товарів, послуг. І в таких умовах будь-які збої в таких системах, пов'язані як з порушенням управління, так і з порушенням інформації, вони є критично небезпечними.
І по мірі розвитку інформаційного суспільства ми фактично з вами зараз знаходимося, мабуть, на початковому ще етапі його розвитку, але вже зараз фактично всі процеси, пов'язані з нашим життям, вони зав'язуються на інформаційну сферу. І ви знаєте, що в цьому плані дуже цікавим є проєкт дії, який в Україні реалізовується, випереджаючи, до речі, деякі подібні проекти в інших країнах. Да, він має багато нарікань саме з точки зору захищеності і безпеки, але нічого не буває повністю досконалого з самого початку застосування. Тому дуже інтенсивно з початку застосування засобів інформаційних технологій, їх розвитку, стала методологія захисту інформації. От є декілька таких підходів до цього питання, які мають суттєві відрізнення. Один з підходів – це повне закриття, блокування будь-якого доступу до інформації будь-кого, хто не пов'язаний з її використанням. От, і зміни можуть виконувати лише окремі особи. От, але цей підхід, він не дозволяє застосовувати ті системи і інтернет, навіть інтранети, які на сьогоднішній день стали реальністю. Тим більше застосування систем, які пов'язані з використанням мобільних різноманітних пристроїв. От, інший підхід – повністю відкриті системи з захистом саме тих ресурсів, які є критично важливими. От, і відповідно регулюванням доступу до них. Але будь-які підходи, вони базуються і на визначенні загроз, і на вмінні проводити розслідування інцидентів. От, тому з'явилися відповідні структури, які повинні здійснювати негайне реагування на комп'ютерні інформаційні інциденти, ну це найбільш відомо в сфері кібербезпеки, скрипти та інші. От, і СОКи, які забезпечують оперативне управління, реагування на різноманітні нештатні ситуації, тобто оперативні центри реагування. От, але все це базується на методології захисту інформації, яка розвивалася від розрізнених нескладних механізмів захисту до системної концепції захисту, яка базується на цілеспрямованому використанні комплексу організаційно-правових, інженерно-технічних, криптографічних та оперативно-розшукових заходів захисту інформації. Тобто, перш за все, повинно бути правове регулювання, організаційні аспекти. От далі вони повинні бути підтвердженими відповідно інженерно-технічними заходами і засобами захисту інформації і управління доступом до інформації з обмеженим доступом і інших видів інформації. От, і далі, якщо виникають будь-які інциденти, необхідно їх виявляти, от, знаходити джерела загроз, нейтралізовувати ці джерела загроз і на майбутнє мати відповідні бази даних, які дозволяють надзвичайно швидко, ну, не допустити навіть виникнення таких інцидентів. Тобто суть системної концепції – це поєднання у найбільш раціональний спосіб усіх цих заходів в конкретній організаційно-технічній формі. Це система захисту інформації. Ну, ви знаєте, що до 2020 року було взагалі чітко визначено, що кожна організація повинна мати комплексну систему захисту інформації, яка працює з інформацією, вона повинна була проходити відповідні сертифікації. От, але в 2020 році було прийнято рішення, які змінили трошки правила гри. Це буде розглядатися в системі нормативно-правового забезпечення інформаційної безпеки. От, і далі. Реалізація системної концепції, вона базується і спирається на можливість контролю того, наскільки буде вдалим поєднання
різних підходів і який рівень успішності функціонування системи захисту інформації воно буде забезпечувати. От, тобто треба ввести систему певних формальних критеріїв якості рівня захисту інформації, от, який реалізує система захисту інформації. Причому ця система повинна бути найбільш універсальною. От, критерії повинні дозволяти порівнювати різноманітні системи, от, і бажано не якісно, а саме кількісно, коли ми можемо порівняти ефективність різноманітних підходів для конкретного об'єкту інформаційної діяльності. От, що дозволяє, якщо є певні критерії, застосовуються відповідним чином оптимізувати вибір найкращого варіанту, ну, якщо є критерії оптимальності, або робити найбільш раціональний вибір. От. В загальному випадку побудова систем захисту інформації являє собою послідовний розв'язок трьох основних задач. Це аналіз, синтез та управління. Зміст цих задач, він представлений на слайді. Це аналіз, це об'єктивне оцінювання загроз інформації і можливої шкоди від їх реалізації, тобто до чого приведе спотворення інформації, втрата інформації, от, або виток інформації. Синтез – це визначення та використання найбільш ефективних механізмів захисту від загроз, які визнано як значущі, тобто ті, які дійсно, які треба запобігати, стримувати або нейтралізовувати. От, в залежності від того, які витрати це передбачає. От, і управління цими процесами – це забезпечення ефективного захисту інформації у часі і просторі на всіх етапах її генерування, обробки, взагалі існування в умовах змін, що відбуваються в оточуючому інформаційному середовищі. От, втілення такої системної концепції захисту інформації на практиці стикається з багатьма труднощами, головними з яких є потреба загальновизнаної єдиної базової методології узгодженого розв'язку задач, зазначених задач аналізу, синтезу та управління, яка б забезпечила застосування для цих задач єдиної системи критеріїв, показників і підпорядкованих спільній меті досягнення потрібного рівня захисту інформації. От. Аналіз публікацій з цих питань і взагалі сучасні бази знань та практичних розробок систем захисту інформації, міжнародні стандарти, нормативні документи показують, що в якості такої системної методології може бути використано підхід, який на сьогоднішній день називається як оцінювання та керування інформаційними ризиками або менеджмент інформаційних ризиків. От. При цьому слід зазначити, що до складу інформації, яка потребує захисту, от, треба чітко визначити, що саме потребує захисту, і оцінити необхідний ступінь захисту, обрати стратегію розвитку інформаційної структури організації як об'єкту ризику і підтримувати на відповідному рівні її безпеку. От, таким чином, необхідно здійснювати співставлення вихідного та залишкового інформаційних ризиків, от, які розраховуються через оцінки можливих збитків, які можуть виникнути внаслідок імовірної реалізації інформаційних загроз. От, це розглядається в наступним чином. Аналізується вихідний ризик, який є за відсутності системи захисту інформації, і залишковий ризик після її впровадження. Це часто от якраз присутнє в розробках, в дипломних роботах бакалаврських, магістерських, які ви захищаєте. От. І я прошу звернути увагу, що завжди потрібно показати, як змінилася ситуація після того, як ваше запропоноване, розроблене вами рішення буде реалізоване. Це надає можливість оцінювати відповідно ефективність
функціонування, ну, тут ми якраз розглядаємо систему захисту інформації. Тобто ми оцінюємо ризик як добуток від ймовірності виникнення та реалізації ІТ інформаційної загрози в умовах за умов відсутності системи захисту інформації та втрат в будь-якому вигляді, в грошових одиницях, в балах, які обумовлені реалізацією цієї ІТ загрози. Відповідно, реалізація ІТ загрози оцінюється як до, так і після впровадження системи захисту інформації. Тобто ми бачимо, яким чином змінюються втрати, які здійснені, які можуть мати місце при реалізації загрози, і як це співвідноситься з витратами, які були здійснені на створення системи захисту інформації. Таким чином ми можемо оцінити, наскільки буде ефективною система захисту інформації, і ефективність буде визначатися саме відповідно як різниця між рівнями, яка віднесена до ризику, пов'язаному з реалізацією ІТ загрози. От, показник в даному випадку ефективності може змінюватися від одиниці, випадок абсолютної захищеності ІТ загрози, до нуля, коли система практично неефективна. От. Можна застосувати іншу форму функціоналу ефективності, який знаходить співвідношення між саме ризиками от, в одному до застосування системи і після її застосування. От. Ще одним показником ефективності захисту, який також дозволяє оцінити доцільність введення механізму захисту, можна задати співвідношенням, от, яке знаходить відношення відповідно різниці між значеннями ризиків і віднесене до оцінки вартості втрат на створення та впровадження механізму або системи механізмів захисту проти ІТ загрози. Наведені вирази дають змогу оцінити ефективність фрагментарного захисту від окремої часткової загрози. Але слід мати на увазі, що інформація, що захищається, як правило, зазнає впливу ряду потенційних загроз, тому окрім аналізу часткових ризиків, принциповим є визначення сукупної ймовірності, існуючої щодо інформації небезпеки, і сукупного ризику, відповідно до значень. От. Якщо інформація, яка підлягає захисту, складається з кількох окремих інформаційних ресурсів, то об'єднання ризиків за всіма складовими та розрахунок відповідного об'єднаного залишкового ризику дає змогу оцінити ефективність системи захисту інформації за всією сукупністю інформаційних ресурсів. От, в такому випадку ми можемо визначати загальносистемний ризик. От, і загальносистемний ризик може бути визначений на основі формули, наведеної на слайді, яка знаходить співвідношення між вже розрахованими раніше показниками, які характеризують ефективність системи захисту інформації. От, і відповідно, якщо ці ризики або загрози є невзаємопов'язаними, то ми можемо це розглядати з точки зору співвідношення інвестицій, які були вкладені, тобто показник повернення інвестицій, і загальних витрат на створення та обслуговування системи захисту інформації. От. Тобто сукупна вартість володіння цією системою.
От. І таким чином це дозволяє оцінювати ефективність системи, яку ви запропонували, оцінивши всі можливі загрози, ризики їх реалізації і, відповідно, наскільки вони змінюються за умови побудови тієї чи іншої системи захисту інформації, різних конфігурацій цієї системи. Тобто ви інвестуєте в безпеку і знаходите, наскільки витрати, які ви здійснили, будуть виправданими. В цілому, загальна вартість певного об'єкту інформаційної діяльності, де циркулює інформація з обмеженим допуском, от. Це також, от якщо ми розглядаємо формулу для визначення взагалі повернення інвестицій і сукупну вартість володіння цією системою, от, ми можемо також це співвідносити, як ми сказали, знаменник може бути різним за змістом, тому ми можемо співвідносити це із вартістю інформації з обмеженим доступом, от, яка може бути втрачена або може бути спотворена, інформаційних послуг з її обробки, от, співвідносити з загальною вартістю інформаційних ресурсів, які задіяні в інформаційно-аналітичній системі, яку захищає система захисту інформації, і багато інших варіантів. От. Тому системні показники на зразок сукупної вартості володіння системи захисту інформації дають змогу співставляти витрати на створення системи захисту інформації на об'єкті інформаційної діяльності, яка забезпечує визначені вимоги до рівню захисту інформації з обмеженим доступом із загальноекономічними характеристиками об'єкту інформаційної діяльності чи показниками інформаційної діяльності, яка ним забезпечується. Тут може бути розглядатися і швидкість передачі інформації в захищеній системі, наскільки вона змінилася. Тому що в залежності від складності алгоритму криптозахисту, захисту інформації суттєвим чином може змінитися і швидкість передачі інформації, і час її обробки, і багато чого іншого. От. Тобто треба співвідносити вимоги щодо потрібного рівня захисту інформації з показниками, які з вимогами до системи об'єкту інформаційної діяльності, з витратами, які здійснені на реалізацію захисту, і наскільки все це забезпечує ефективне функціонування об'єкту інформаційної діяльності. От. Тому необхідно оцінити всю сукупність загроз, які мають місце, інформації, яка циркулює, яка обробляється, яка використовується на конкретному об'єкті інформаційної діяльності. От. Класифікація загроз інформації в інформаційно-телекомунікаційних системах об'єктів інформаційної діяльності, вона передбачає оцінку ряду основних аспектів, які створюють загрозу інформації. При цьому загроза інформації, інформаційна загроза, розглядається як будь-які обставини або події, які можуть бути причиною порушення впровадженої на об'єкті ризику політики безпеки або виниклих збитків, які виникають внаслідок порушення політики безпеки інформації на об'єкті інформаційної діяльності. От. З точки зору захищеності інформації прийнято виділяти три її критичних властивості. Це конфіденційність, цілісність і доступність. Вони відомі вам, і також ви будете цим оперувати і під час проведення досліджень, і написання своїх дипломних бакалаврських робіт. От. Тому загрози, реалізація яких призводить до втрати чи ураження будь-якої з названих властивостей,
відповідно, називаються загрозами конфіденційності, цілісності або доступності інформації. А ризики, які виникають внаслідок реалізації цих загроз, називають інформаційними ризиками. От така використовується термінологія. От. Результатами реалізації інформаційних загроз можуть впливати на інформацію як безпосередньо, так і опосередковано. І розглянемо це на прикладі. Так, наприклад, втрата керованості інформаційної системи може привести до нездатності її забезпечувати захист інформації і як результат до повної втрати або часткового ураження критичних властивостей оброблюваної інформації. От. При цьому розглядаються атаки на інформацію або на об'єкти інформаційної діяльності, під якими якраз і розглядається спроба реалізації інформаційної загрози відносно до певного об'єкту інформаційної діяльності. На етапі аналізу можливих загроз інформації в об'єктах інформаційної діяльності фіксується на певний момент часу стан цього об'єкту, тобто не можна розглядати відразу в динаміці ці питання. Спочатку розглядається відповідна конфігурація апаратних і програмних засобів, реалізованої технології обробки інформації, а також все інше пов'язане з циркулюванням, зберіганням, обробкою, взагалі роботою з інформацією. І визначаються потенційно можливі несприятливі впливи на кожен компонент системи та оброблювану в ньому інформацію. Взагалі забезпечити захист інформації від усіх можливих несприятливих впливів практично не є можливим. Тому в першу чергу розглядаються, досліджуються, аналізуються ті загрози, які можуть бути реалізовані з найбільшою ймовірністю, і ті, які можуть завдати найбільшої шкоди інформаційним активам будь-якого об'єкту інформаційної діяльності. Загрози, оброблюваної на певному об'єкті інформаційної діяльності інформації, залежать від характеристик внутрішньої системи, фізичного середовища, також дуже серйозно, найбільшим чином, якщо дійсно реально підходить до цього, це від інформації, від персоналу, тобто, і від його кваліфікації, і оброблюваної інформації. При цьому загрози можуть мати або об'єктивну природу, тобто зміна умов фізичного середовища, це будь-які аварії, пожежі, повені, або відмова елементів взаємодії системи. Або суб'єктивну – це помилки персоналу або дії зловмисників, які здійснюють атаки на об'єкт інформаційної діяльності. При цьому слід звертати увагу на те, що загрози, які мають суб'єктивну природу, вони можуть бути як випадковими, так і навмисними. При цьому ідентифікація загроз, тобто визначення множини загроз, реалізація яких можливо на конкретному об'єкті інформаційної діяльності, передбачає розгляд джерел загроз та наслідків впливу від їх реалізації, а також їх класифікацію. От. Їх класифікують ділячи на три основні групи. Перша група – це антропогенні загрози, зумовлені діями суб'єкта, зловмисника. Друга група – це техногенні загрози, зумовлені особливості та умовами функціонування технічних засобів на об'єкті інформаційної діяльності. І третя група – це загрози, які зумовлені природними джерелами небезпеки, тобто зовнішніми, несуб'єктними, несуб'єктивними. От. Перша група
яка пов'язана саме з суб'єктами загроз, от, тобто або персоналом, або зловмисниками, вона найширша і з точки зору організації захисту є найважливішою. Тому що дії суб'єкта не завжди можна передбачити, оцінити та вжити адекватних заходів. Тому, як правило, здійснюється, розробляються відповідні моделі, досліджується, наскільки ті чи інші загрози пов'язані з зловмисними діями або пов'язані з непрофесійними діями персоналу, які можуть виникати загрози, як вони, до чого вони приводять, і який може бути розвиток ситуації. От, на основі цього здійснюється розробка систем захисту інформації, і вони, якраз і системи захисту інформації, реалізовують методи і заходи протидії таким загрозам, тобто контрзаходи. От, але якість функціонування, ефективність системи безумовно залежить від розробників цієї системи захисту інформації. От, суб'єкти дії, на яких спрямовані на порушення захищеності інформації, ті, які зовнішні, це можуть бути і кримінальні структури, якими займається кіберполіція у нас, а в частині, яка стосується захисту державності в інформаційній та кіберсферах, це, відповідно, Служба безпеки. От. Але тут можуть бути не тільки кримінальні структури або інші зловмисники, але і недобропорядні партнери, конкуренти. Якщо це стосується системи управління державою і пов'язано з діяльністю політичних партій або інших структур, то це можуть бути і політичні супротивники, от, і інші, от, суб'єкти. Також можуть бути безпосередньо співробітники персонал об'єкту інформаційної діяльності або організації, в якому цей об'єкт знаходиться і функціонує. До яких, які загрози і ризики розглядаються відповідно до поглядів, прийнятих як в нашій державі, так і передового досвіду інших країн. От, перш за все, це крадіжка технічних засобів, от, носіїв інформації, безпосередньо самої інформації, засобів доступу до інформації, підміна або модифікація операційних систем, систем управління базами даних, от, прикладних програм, а також це взяття під контроль фактів самої відправки повідомлень, перехоплення паролів, атрибутів доступу і багато чого іншого. Ще одна група загроз – це знищення і руйнування саме цих технічних засобів, носіїв інформації, програмного забезпечення, самої інформації, паролів або ключової інформації. Це і перекодування або взагалі її знищення. От. А також атаки, які приводять до порушення нормальної роботи, ну, наприклад, от DDoS-атаки, інші атаки, які приводять до зниження швидкості обробки інформації, зниження пропускної здатності каналів зв'язку, зменшення обсягів вільної оперативної пам'яті, тобто погіршення самих систем, які використовуються, зменшення обсягів вільного дискового простору, порушення електроживлення. От, до речі, на сьогоднішніх заходах, які відбувалися і пов'язані з забезпеченням зменшення ризиків в сфері інформаційної та кібербезпеки, якраз і розглядалися питання, які пов'язані з енергетичною сферою, от, в першу чергу. Чому? Тому що без наявності живлення взагалі вести мову про можливість використання
систем об'єктів інформаційної діяльності, вона не ведеться. І взагалі, якщо зараз відключать живлення на будь-якій ланці між нами з вами, або в цілому ми не зможемо провести заняття, або хтось із вас не отримує інформацію і не зможе бути присутнім на занятті. От. Тобто це може відбутися як за відключення системи зв'язку, так і якщо система зв'язку відключиться, або взагалі апаратура відключиться, яка забезпечує функціонування у зв'язку з відсутністю електроживлення. От. Дуже важливим є запобігання загроз помилок при інсталяції програмного забезпечення, от. А також при написанні прикладного програмного забезпечення і його експлуатації. От. Важливим є також правильна експлуатація самих технічних засобів. Також надзвичайно великим ризиком на сьогодні є застосування различних систем перехоплення інформації через побічне електромагнітне випромінювання технічних засобів за рахунок наведення по лініям електроживлення, наведень по стороннім провідникам, по акустичному каналу. І слід зазначити, що навіть роботи на клавіатурі на сьогоднішній день вона чітко фіксується різноманітними засобами, що дозволяє перехоплювати і паролі, і іншу конфіденційну інформацію. Так, у нас залишилося біля хвилини. Я прошу, якщо у вас виникли які-небудь питання по тому, що ми розглядаємо, будь ласка, задавайте, а далі продовжимо вже на наступній конференції. Шановні пані, панове, які є питання по тому, що ми розглянули стосовно загроз, груп загроз, які пов'язані з суб'єктами, з об'єктами, з засобами, які використовуються на об'єктах інформаційної діяльності, з ризиками, які виникають, і з підходами до оцінювання ефективності систем захисту інформації на об'єктах інформаційної діяльності. Чи виникли у вас питання, чи ні? Ні, немає питань. Тобто, якщо ми з вами повернемося от до цих виразів, які ми з вами розглядали, то ви чітко уявляєте, як розрахувати ризик, що це добуток між втратами і ймовірності виникнення ситуації, яка може привести до втрати інформації за умов відсутності системи захисту інформації та за її наявності, а також ті ризики, які є залишковими після впровадження системи захисту інформації. А також ви можете знайти, оцінити ефективність захисту від конкретної загрози і їх сукупності як інтегральний показник. Все зрозуміло з виразами, які використовуються. От, і я